Яум Арафа. І в цей день найкраще, що може робити людина, це дуа. І в цей день ті, хто не зміг поїхати в хадж, вони краще для них. Це не є обов'язок, але дуже-дуже велика справа. Сунна – поститися. Чому? Тому що пророк, він казав про пост цей день. Я сподіваюсь, за піст в день Арафа Всевишній Аллах простить гріхи наступного року та минулого року. Уявіть собі, пост всього ж один день. Але ж паломники, вони не постяться. Тому що пророк, він не постився в день Арафа, коли звершував хадж. Щоб у них була сила для того, щоб більш звертатися до Аллаха з дуа, з молитвами.